Усім привіт! Ви на каналі Hello Ann! Сьогодні ми покажемо наших робокарів, так? У нас є робокар Поллі, поліцейський, робокар Ембер, швидка допомога, робокар Хейлі, вертольот. І новий пожежник Рой. Та спершу, перед тим як його розпаковувати, ми покажемо, що вміють наші робокарі. Вони вміють з машинки перетворюватися на робота. Тому так і називаються робокари. Полі задні колеса перетворюються на ноги. А це роботи. Бічні колеса на руки. Це тут наш робот. Який сильний наш Полі. Це наш Полі дуже. Та наступна у нас Ембер. Вона також перетворюється на робокара. Наш силач впав. Ноги та руки. Ось, руку не дуже дістати. Ось така вийшла. Робот Ембер. Ставай силачу. Та останній капець. Хейлі. Робокар Хейлі. Не, я лю. У нього теж. Ні, а не на. Витягуються ноги та руки. Оп. Зараз ми будемо розкривати нового робокара, пожежника Роя. Туди, як завжди, скоч. Тут є інструкція. Тут який може бути у нас Рой? Де Рой? Кіт. Так, давай я буду показувати, добре? Ой. І ось сам наш Рой. Тут є ось такі дротики, треба їх розмотати. Моя сестричка Злата зараз бавиться кулі. Ні, я дам тату. Так, Коля. Ці дротики так замотані. Що то одну треба сторону, а другу. Ми розпакували нового робокара. Так, він є роботом. Не капати тут пожежною машиною. Йдемо. О, ноги краткі. І плями. І буде. Давайте, робокари. Тепер у мене вся колекція робокарів. І ми можемо тепер грати в п'ять темників. До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал Hello Ann!